Всім привіт друзям, підписчикам і гостям каналу. Хто ще не підписаний, підписуйтесь на канал, ставте лайк або дизлайк. Ну а я вам зараз покажу кукурузку, трошки сінце, яке піднялося в нас. Кукурузу, не знаю, якраз обіцяють у нас дощі, вон дивіться, заходить. Може і буде, звісно. Якраз покажу до дощу, якраз у нас це обіцяють дощі. Вон зайшло, синя стоїть. Не знаю, передає камера. Ну і що ще вам сказати? Якраз буде сравнення, як 23 числа ми обробляли гербіцидом Майтус і Дусалам. Чи Дусалам, якось так, коротше. І зараз пройдемося, глянемо, як сработав гербіцид. Робили все по... середньому. Получалося там 400 грам дусалама, чи дусалам, чи ну, якось він так називається. Якщо що комусь треба, я напишу в коментарях або під відео. І от 400 грам і до 600 грам. Ну, ми зробили 500 грам. Да. 500. Ну, короче, півліт, не 500 грам, а 500, ну, короче, да, так, короче. І там було от 40, а, це я переплутав, да, це майту саме 40 грам і 60 грам, ну, ми зробили 50 грам, якраз не туди, а туди півлітри ми налили, а там 400 грам було і 500. Ну, зараз покажу вам результат. Ну, дивіться. Ось буде до дождя, яка кукурузка, а потім після дождя я вам покажу відео. Буде якраз таке на заметочку нам на огороді. Правда. І покажу, може, сьогодні, якщо вийде дощ, якщо не застане, воно заходить з тої сторони. Це Дніпропетровська область, Німківський район, не воно тучка. Ну, в нас таке буває, що в нас ходить так кругами. Ну, все, переключаюсь на другу камеру. Ну і отакий стан зараз в розвитті бур'ян. І от така кукурузка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість повних листків. Може, де? Раз, два, три, чотири. Єсть. Отака, дивіться. Придавило, наче всі бур'янці. Наче все нормально. І повторюсь, це тут посіяний кукурузка Лімагрейн Адевей. Ну така, да, навіть була дуже густа. Треба було трошки рідкіше садити. На заміточку. Так, на метр, да. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, виходить. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, тут, ну, бачите, шість. Може, навіть і більше декойда. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Може, п'ять, шість, сім десяток. Ну, ми і сіяли, воно було... було мокрувато. Може, вона так і декойда сипала нормально, а декойда. Ну, так, придавила нормально. Даже ось цей пирій, дивіться, покрутився. І це ми 23, сьогодні 28 май місяць. Ну, зараз поїду ще там, покажу два участка, яких саме грязних були. Ну, така кукурузка. Подивимося, що воно покаже далі, що буде. По качану. Нам головне качан. Щоб качан був отакий, такий, да? А то все. Фу, пух, пух летить. Сінце отаке, дивіться. Тут берег,
цьому году, звісно, піднялось дебело. Дощі поки дають своє. Я тут, може, показував вам відео, чи ні. Було менше. Та ні, воно тут і теж таке. Ну все, поїхали. Зараз покажу ще два участка вам. Ті, що були загрязнені. Якраз подивимося, що з ними стало. Ну ось, цей самий теж грязний участок, який був. Що я вам показував, які тут бур'яни стояли. Ну, отак. Зараз у фазі він такий. Що ви скажете, що з ним робити? Ілі прополоть трактором, звісно. Ілі сразу окучить. Ну, я думаю, ми його сразу окучимо і все. Така кукурузка тут. Ну, я думаю, довго ходити не буду вам займати ваше время. Це теж в один день ми її сіяли тут. Ой, травили, коротше, сіяли. Сіяли теж в один день, що там, що там. Є відео на каналі, коли ми це все робили. Дощик заходить, дивіться, чи буде він. Може зараз отак, отак іти, або піде отаку туди, або піде отаку туди. Оце в нас такі дощі бувають. Оце як затяжний, ото наш дощ, а це таке, дитячий лепіт. Сьогодні на жінку на мопеді гасаю, поки вона лягла віддихати. Думаю, хай дам я йому дрезда, то візьму батька погасаю. То вінки. Якось так. Все, поїхали. Зараз ще один грязний участок глянемо. Той, що я там осотяка такий стояв. Я вам покажу зараз. Ну і ось цей участок. Що самий грязний був. Дивіться, трохи придавило його. Ну, начебто і покрутило. Ну, дивлюся, він, наверное, он містами навіть почав продвигатися. Може, треба буде з Маринкою прийти та його вибити. Тут городок невеликий, звісно. Ну і рядки так кукурузи начебто стріляються. Не знаю, на відео видно чи ні. Або дощик пройде, я думаю, буде краще. Тут, де, звісно, нема взагалі хороша. Бачите, ну покрутило, а той щось він дивлюся, не, ще й не сильно. Може тут треба було б, звісно, і дозировку більше дати. Пірій теж трошки наче покрутило. Ну, зараз покажу, де грязний участок. Ну, це по люцерці тут, в тому году. Коротше, вона так і не зійшла, бо була засуха. Я то його спахав, ну, закультивував. Ну, воно все одно своє дало. Він дуже швидко поліз, треба було його гепнути до всходів. І потім оце після всходів було б взагалі бомба тут. Не було б такого. Ну, а тут де чистенько, звісно. Де оброблявся город, тут раніше садили. Дивіться, яка кукурузка. Це Маринкина тут бабушка дала город. Ну, теж така. Та ось, якщо дасть Бог, дощ пройде, то вона, я думаю, швидше підніметься. Ну все, всім удачі, всім пока. У нас уже, наверное, уже весь дощ і кончився, десь уже пішов туди, наверное, або туди розходиться. І та сторона теж вже тікає. А, кстати, зараз покажу, де я верби садив. Та вже года два. Одна ось пропала.
Ну, там Андрій прийнялося ще, як не спалили очере. Були тут такі красиві, стояли, потім підпалили їх. Та і все, і вони пропали. Не знаю, вітер дує, вон видно, так? Да? Ось шатається, і там вон друга. А тут, а ось ще й третя є, ось оночка. А я садив отак, їх тут несколько штук, думав, виростуть, буде красиво. Ну, у нас же люди, нам якби спалить. А скільки зайців та всяких фазанів та всякої живності. Так погнав я на жінкиному мопеді, там в Дрозда. Всім приємного просмотру, всім спасибо, всім здоров'я. Ну що, класно? Да. Що ти на нього встаєш? На праву треба вставати, так удобно.